Сьогодні в гостях у музеї Шолом Алейхема чудовий дует зі Львова Шейна Метова, або в перекладі з ідиш «Гарні дівчата» Тетяна Сукоркіна і Олена Сімова, які співають чотирма єврейськими мовами – це ідиш, іврит, ладіно та арамейська, а також слов'янськими – українською, польською та іншими. І ще вони співають нігуну, про що ми поговоримо окремо. Скажіть, будь ласка, як от виник у вас взагалі інтерес до цих пісень і такими екзотичними мовами? Ну, мабуть, інтерес виник окремо у Олени і окремо у мене. У мене інтерес виник ще давно, в 60-ті роки, коли я випадково почула з передачі однієї з радіостанцій, заборонених тоді у Радянському Союзі, почула чудовий спів. Я не розуміла, звідки це, хоча я знаю музику добре, я його дуже люблю. Мама якраз мені пояснила, що це співають кантори. Ну, що таке кантори, я знала. Я зрозуміла, що це єврейська музика. І вона настільки була цікавою і незвичною, що я в неї закохалася. І ви знаєте, якось так сталося, що я зрозуміла її сутність фактично. Тому що, і це вже потім підтвердилося, що в найтужливіших мелодіях єврейських десь відчуваються нотки гумористичні і веселі. І навпаки, в найвеселіших піснях відчуваються нотки такі журливі. Ця загадка музики, напевно, пов'язана з історією самою багатотисячною вже історією єврейського народу. І саме тоді виник перший інтерес такий. А вже коли можна було, вже Україна була здобула незалежність, то у нас у Львові було створене товариство єврейське Шолом Алейхема, і при всеукраїнському благодійному фонді «Хестер'є» було створено ансамбль «Шейне Мейдове», «Гарні дівчата», куди увійшли жінки такого, як кажуть, золотого віку, тобто понад 50 років. І так сталося, що мене запросили співати. От, і воно так пішло і дотепер. Скажи, будь ласка, а де саме ви знаходите ці пісні, з яких складається ваш репертуар? Ну, спочатку це було дуже важко, тому що як такова єврейська музика не популяризувалася в Радянському Союзі, а вже так згодом воно пішло. І тоді в Хеседі тодішній директор Хеседа Діанова Адель, вона всіляко, всіма способами намагалася, власне, єврейську культуру відродити. І ми мали можливість вчитися, ну, спочатку так безпосередньо у людей, яких запрошували. Вона якраз організовувала фестиваль єврейської музики клезмерської у Львові, їх 10, до речі, прийшло. І ми спілкувалися з музикантами усього світу, які приїздили до Львова. І ми спочатку через них це все, а потім було видано антологію єврейської пісні. Ну і завдяки інтернету стало доступним взагалі вже багато років. І навіть арамейською? Так, тому що всі різними мовами. Ну, переважно наш ансамбль зосередився на їдиш. І на сьогоднішній день ми разом з Оленою вчимося у Фіми Чорного, який проживає в Кишиневі, і який робить, він сам прекрасний виконавець і учень всесвітньо відомої Адріани Купер. І він популяризує музику з архівів, які він сам досліджує. І вже 2 роки щонеділі онлайн ми відвідуємо його лекції, хоча ми безпосередньо багато в нього взяли, була можливість. Ну і тепер ще окремо, власне, вивчаємо по понеділках щотижня нігуни. А що саме за архіви? Як він вивчає? Ну, архів Рут Рубін, наприклад, він всесвітньо відомий. Є інші архіви, з яких він бере
пісні. І багато років тому він навіть на одному з наших фестивалів у Львові зробив такий концерт аутентичної дідичської пісні. Ми займалися з ним в скайпі півроку. І півроку, що тижня, один раз на тиждень, ми збиралися в одному місці десь, і він нам проводив уроки. А потім на фестиваль він приїхав, 3 дні ми вже безпосередньо репетицію мали. І потім зробили дуже цікавий концерт. До речі, сьогодні були виконані з того концерту 2 пісні «Матка казала» і «Нігун Вегентора». А якихось авторів ви можете назвати пісень? Ну, безумовно, тому що це є, ну, Марк Варшавський, це, наприклад, 19 століття ще, Емінеску виконував пісні в перекладі, правда, на їдиш, вони не були створені зразу на їдиш. А поет Харац, відомий дуже, сучасні виконавці, композитори, сам Фіма Чорний, Сюзанна Гербус, Поліна Шепард, Майкл Алперт, Марк Ковнацький. Багато є сучасних авторів, які теж створюють чудові пісні. Чудово. Скажіть, будь ласка, нігуни, наскільки я знаю, це все ж таки сакральна музика, так? Ну, так. Розкажіть, будь ласка, більше про нігуни, тому що не всі. Нігуни – це дійсно властиве ідишській культурі, єврейській. Нігуни створювалися як для музичних інструментів, так для голосу. Нігуни є і з словами, і без слів, переважно це без слів, тому що ця музика фактично створена була хасидами, які вважали, що пізнавати Бога можна почуттями, чуттєво. І тоді слова не потрібні були. Повторювалися якісь окремі склади, причому це склади були «дай-дай», «я-бабай», «йо-бо-бо», «ро-ро-ро», ну, тобто різні склади. І ці склади, там головне було саме мелодія. Тобто вони апелюють до емоційного стану. Так, так, власне, емоції там були. Почуття – це було найголовніше для мене. І ще одне, ви знаєте, колись не всі люди, далеко не всі, були письменними, далеко не всі знали грамоту, далеко не всі вміли прочитати ту ж саму Тору. Це вже треба було, щоб людина була вчена. А от нігуни могли співати всі, навіть вони письменні зовсім. І власне, через те, що равини завжди були освіченими, то створювали вони дуже часто нігуни. Але нігуни могли бути такі, як я вже казала, скажімо, нігун Вегентора, на таку більш релігійну, таку філософську тематику. А могли бути нігуни зовсім побутові, якісь такі побутові сценки могли передавати. Але кожен нігун, навіть танцювальний, він був звернений до Бога. Тому що на кожну нашу дію, фактично, повинно бути благословення Всевишнього. А скажіть, будь ласка, скільки творів у вашому репертуарі на сьогодні? Мені навіть важко це порахувати. Приблизно. Мені навіть важко це порахувати, тому що, дивіться, сам Фіма Чорний, от вже на протязі 2 років, в тих своїх лекціях онлайн, він завжди готує там 3-4 пісні, 2 нігуни. Ну, припустимо, ми ж не беремо всі ці пісні, але зо 2 пісні ми беремо. І тому це давно вже рахується на сотні, тому що... У нас на Хануку скільки було пісень? Більше 10? Так, десь 12 пісень спокійно на якесь свято. Ми можемо. От Пурім, щойно. Ханука, да, так, Пурім, Ханука, Песах, Рошашана. І ми десь 10-12 пісень зразу можемо. Хоча ми весь час поповнюємо.
Я знаю, що ви подорожуєте Україною, і не тільки. Де ви виступали ще от за кордоном, за нашою Україною? Ну, ви знаєте, я можу сказати так, в складі ситуація така. У нас у Львові фактично існує два ансамблі єврейської пісні, не рахуючи там, скажімо, недільні школи, там, або Гілель, який там теж своє щось робить. Але при Хесиді було створено зразу два ансамблі. Ансамбль Шейна Мейденах, про який я вже говорила ще, і було створено тоді молодіжний ансамбль Варнічке, керувала яким Олександра Соміш. Достатньо відома. І на мій погляд, краще Олександра Соміш, знавця власне ідишської музичної культури в Україні немає. Тому що це все, що я сказала, це прийшло в Україну через неї. От. Так що, і потім склалося так, що ці два ансамблі вони були при Хесиді, а потім так вийшло, що розділилося. Тепер в нас є община Тейва, що означає ковчег. І при цій общині працює власне ансамбль Штрудл екс Варнічкес. То той самий ансамбль Варнічкес, але він перейшов в Тейв. А Шейне Мейделех, керівником якого є на сьогоднішній день Олена Сім'юк, він залишився при Хесиді. А ми з нею в обох ансамблях. Так вийшло. Історично, як кажуть, так склалося. Ну і, власне, от така ситуація зараз зберігається. І тому в нас дуже часто так буває, знаєте, правда, що різні абсолютно є. Репертуар є різний, десь щось є спільне, і репертуар цей достатньо цікавий і в цій групі, і в цій групі. І, власне, з ансамблем «Варнічкес» набагато більше було гастролей, тому що, враховуючи вік ансамблю, найстарший з Шейни Мейден 93 роки. Вона зберігає чудовий голос, чудовий вигляд, вона така жіноча, така вона прекрасна. Так що цей ансамбль, він їздив, він був, правда, в Польщі колись давно, але переважно в Україні, Луцьк, скажімо, Київ, Івано-Франківськ, ну, от ця частина. А от ансамбль, який ми представляємо як Штрудл екс Варнічкес, це ансамбль, який дуже багато гастролює, гастролював. Ну, Польща, Німеччина, Молдова, Лондон, Англія, безумовно, Австрія, Італія. Так що багато де подорожував і широко відомий. Колись, значить, то була і Росія, давно-давно, колись там Санкт-Петербург, припустимо. Так що досить багато. Але саме як ансамбль, як дует, то при Шейне Мейделах був створений спочатку дует, от власне, найстарша учасниця 93 роки. І Микитюк, Нікітюк, і Сукоркіна, це я. Ми їздили на фестиваль «Чернігівська осінь» і здобули гран-при тоді. А щодо нашого сьогоднішнього дуету, який сьогодні виступав тут у вас, то він створений був фактично 8 років тому, коли Олена приїхала з Луганська. Ну і щодо нещодавно ми проводили майстер-клас знігунів в рамках програми «Сентропа» для вчителів історії. Проводили майстер-клас по знігунах. Ну і теж ми їздили, були на фестивалі «Шалом Україна». Так що маємо теж можливість, запрошували нас, мали можливість показати, власне, те, заради чого ми існуємо.
бо найголовніше для нас – це показати ту культуру, яку намагалися усілякими способами в газових печах і іншими способами знищити. Ну, ми, власне, з тим намагаємося, щоб вона не попала. Ще раз хочу подякувати за сьогоднішній концерт. Світлий, чудовий, за той настрій, який ми подарували усі нам на великий наш час. Сподіваюся, що це не останній концерт у музеї Шолом Алейхема. Ми дуже раді. Так, і хочу подякувати за ту велику справу, яку ви робите, дійсно дуже цінну. Дякуємо і вам. Якби не Олена, мабуть, би це було дуже важко, тому що, ви знаєте, не кожен може бути таким самовідданим. Тому що це не гроші. Це не справа в грошах, знаєте, не в заробітку. Це просто, ну, крик душі, можна сказати. І якраз, якби не Олена, тому що музична частина, ну, можна, звичайно, співати акапелла, і можна співати одному. І ми любимо співати акапелла теж. Але головне – це все-таки. А Олена дуже цікава людина в тому відношенні музичній. Вона музикант, бо в нас решта, вони всі фактично просто любителі. Вона професійна. Ще раз дякуємо. Приїжджайте до нас знову. Ми готові. Завжди готові.